Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома маляти» і сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Гузенко. Доброго ранку вам, Олено Леонардівно. Ми покажемо вам, як дуже легко і просто намалювати гербери. Гербера – це така квітка дивовижна. Ми часто і розповідаємо про квіти, говоримо про них, милуємось. Але ні разу ми ще з вами не малювали цю диво-квітку. Да, мені також вона дуже подобається, тому для цього потрібне натхнення. Хоч раз хто бачив цю квітку, запам'ятав. І я вже малюю діти. Мазки. Так. Перший ярус. Які гарні кольори, Олена Леонардівна. Це гуаш. Да, це гуаш. Вона має насичений такий колір. Перший ярус є. В герберах декілька ярусів, тому наступний ярус ми додаємо більше білого кольору. І знову крутимо. По колу. Да, по колу. І далі третій у нас ярус також є. І ми третій ярус вже будемо робити трохи темніший. Тому тепер я буду брати колір. Щоб наша квітка також була об'ємна. Адже гербера вона така об'ємна квітка. Да, і така пишна. Так. І робимо тепер третій колір. Ми додаємо більш такого темнішого кольору. Дійсно, так. Відтінку, точніше. І далі що в нас є? Серединка, так? Серединка, так. Жовта. Так смачно ставимо серединку. І з зворотньою стороною можемо додати декілька таких прикрас. Відтіняти серединку. Ось наша гербера є. І такий гербер ми робимо три. Цей візерунок можна ж, Олена Леонардівна, використовувати в різних моментах і на дощечці. Да. Можна не лише в нас на папері, правда ж? Справа в тому, що... Так як один із елементів... Народ наш дивився на те, що в нього росте в огороді, біля хати, на ці квіти, і складали свої візерунки, свої малюнки, робили декоративно прикладне мистецтво, як ми сьогодні кажемо. Тому такі квіти можемо бачити і в вишивках, і в розпису, і будь-де. І такі гарні пелюстки. Жовтий беремо з голубим і ходить. Такий гарний, зелений, такий насичений. Колір. Дарина вже знає, як садити квіти, вирощувати. І тепер вона знає, як їх малювати. Так. Дарина, будь ласка, в твою колекцію. Дякую вам, Олена Леонардівна. Ось такі гарні гербери в нас вийшли сьогодні. Погляньте, які яскраві. Я думаю, вам сподобалось.